Доброго вечора, ми із Очакова, ми із України. Ну що, сьогодні наше місто було знову обстріляно російськими окупантами. І вчорашні, і сьогоднішні обстріли показують те, що ніхто не хоче для українського народу ніякого добра з боку окупаційної влади. У них мета одна – знищувати нас і сіяти паніку. Хочу сказати одне – паніка нам зараз не допоможе. Потрібен холодний розум, розрахунок, і нам треба бути готовими до всього. Все ж таки війна. Тому велике прохання – коли чуєте сигнал тривоги, не ігноруйте його. Ховайтеся або в підвальних приміщеннях. Якщо таких немає, то подалі від вікна лягайте на підлогу. Пам'ятайте, що у нас вже на сьогодні є постраждалі, є пошкодження інфраструктурних об'єктів. Тому не завадить певний запаси продуктів харчування і води, я раніше про це казав, але все ж таки будьте наготові. Евакуації з міста поки що ми не плануємо. Якщо виникне гостра потреба, то будемо намагатися організовувати її. На сьогодні до Одеси з міста ходять маршрутні автобуси, тому у кого є бажання ще евакуватись, робіть це таким шляхом. Якщо буде велике бажання у наших мешканців евакуювати з міста, ми будемо організовувати. Поки що великої кількості бажаючих ми не виявили. Ви бачите, який підступний ворог. Але, шановні, прошу вас дуже зберігайте спокій. Спокій коштує дорого. Ми всі боїмося. Але паніка ніколи ще до доброго нікого не довела. Хочу подякувати нашим підприємцям, які, незважаючи ні на що, працюють. Особлива подяка магазину Радигіних. Відвідав його, був приємно здивований. Асортимент практично той, що і був до військових дій. Працюють термінали, молодці хлопці, дівчата, які працюють. Магазин АТБ працює. Хтось не працював сьогодні, зрозуміло. В місті іноді на сьогодні ще не було світла в деяких містах. В деяких містах досі не працює інтернет. Але ми працюємо, ми намагаємося все виправити. Але, шановні, будьте пильними, не піддавайтесь паніці. На вулиці війна і назад дороги немає. Але я вважаю, що ми все ж таки переможемо, все буде добре, все буде Україна. До зустрічі.